оскільки ми знаємо реалії, підтримку діючого керівництва і діючої структури там порядка 9-10 клубами, відповідно, розуміємо, що всі рішення, які захоче провести прем'єр-ліга, вони будуть легітимізовані цією більшістю. Тому з місту брати участь в зборах цієї організації, в якій там опозиційні думки або контрдумки, контрпозиція не буде врахована в жодним чином, ми з місту не бачимо. По великому рахунку можна говорити взагалі про те, що не тільки прем'єр-ліга, а й весь український футбол перетворився на структуру, яка обслуговує, по суті, один клуб. Вже почав відбуватися конфлікт інтересів одного клубу з інтересами всього іншого українського футболу, з інтересами інших клубів, які беруть участь в чемпіонаті. Ми будемо добиватися того, щоб нам дали можливість провести незалежний аудит, фінансовий аудит цієї структури. Зокрема, її керівництво і менеджмент. Є також приклади до того, де їхні дії можна трактувати як саботаж клубів. Тому що у нас недавно в першому колі чемпіонату була ситуація, коли прем'єр-ліга розтоптала регламент і взагалі собі дозволила саме там дирекція прем'єр-ліги. Там троє чи четверо чоловік вирішили, що вони вирішують все. Зокрема, генеральний директор сьогоднішньої прем'єр-ліги Петро Іванов собі взагалі дозволив в розмові зі мною таку фразу про те, що мене ж Карпати не вибирали, тому відстоювати інтереси цього клубу мені там не з руки. Це взагалі, я думаю, що це плювок в адресу нашого клубу, і така поведінка директора, керівництва прем'єр-ліги просто недопустима. Мені скажіть, для чого нам утримувати цю структуру? Можна сказати, бездарів, які по великому рахунку, крім реєстрації там контрактів з футболістами, крім прийому заявок на участь в чемпіонаті, більше ніяких функцій не виконують, а бюджети збільшуються. Звичайно, що вирішувати стратегічні питання повинні власники клубів. Це ті люди, які фінансують сьогодні елітні клуби українського футболу. Це ті люди, які створили прем'єр-лігу. І це ті люди, які, коштами яких фінансується прем'єр-ліга, в тому числі і президент, якого обирають клуби.